Зараз ми бачимо на цьому комп'ютері цю інформацію, так? На даний момент. Перевищень зараз немає? Ні, зараз немає. Як тільки йде перевищення, у нас змінюється шкала по кольору і відповідно видається попередження, що йде перевищення. Дівчата зараз є, вони попросили, ми будемо і їм видавати такі дані, щоб вони у себе на ресурсах відображали. Тому що багато хто зараз займається вимірюванням повітря, але воно не достовірне виходить. На правому березі ми ще не вирішили, де ми будемо. На правому березі є на Оболоні у нас буде, на Печерську і на проспекті Лобановського. Ми дякуємо вам дуже за те, що з'являються міські системи моніторингу, такі професійні, великі, які в реальному часі передають дані. Це великий крок, тому що раніше такого не було, щоб міська система моніторингу прямо в реальному часі передавала. Дуже дякуємо, я дякую вам як городянка. Робимо все для того, щоб життя людей було комфортним і здоровим. Екологія – це здоров'я кожного з нас. Дякую вам також за допомогу, за партнерство. Дякую. Ми реставрували наші і фірми будуть сайт KMDA.